З нами на зв'язку Георгій Мазурашу, він народний депутат фракції «Слуги народу» представляє, ну і комітет спорту та профільної Верховній Раді. Георгій Георгійович, добрий вечір. Добрий вечір. Ви бачите, всі українські президенти, так чи інакше, були дотичні до спорту, декларували необхідність заняття фізичними вправами, але чи достатньо робили всі для розвитку цієї сфери, так? Ну, тому що ми прекрасно розуміємо, наскільки спорт важливий в житті кожного українця для того, аби українці жили довше як нація. Сьогодні стан який? Чи зроблено щось? Чи достатньо робили, напевно, не було можливості робити достатньо. І зараз немає такої можливості, тому що не та економічна ситуація в країні. Щодо того, чи що всі були так чи інакше дотичні до спорту, то ну це так відносно. Ми бачимо, що саме займалося спортом, це попередній президент. Справді він, наскільки знаю, там можливо навіть кандидат майстер спорту, здається, або першорозрядник дзюдо. І теперішній гарант у нас займався боротьбою вільною, наскільки я знаю, і от важкою атлетикою. Але дуже важливо, що президент власним прикладом пропагує здоровий спосіб життя. От на початку ми бачили кадри там заокеанські, так, то я пригадую, ще будучи студентом, я читав там, наприклад, якісь публікації про те, що президент тієї ж там да Америки на пробіжці десь бачив фото там поруч охоронці, та далі. Для мене це був дуже важливий сигнал з боку лідера нації, президента країни. І я мріяв про те, щоб колись у нас таке було, щоб не лише там умовно там не знаю на вечірках або там з гітарами, хто там у нас як визначався в плані активності якоїсь умовної, а саме щоб президент країни власним прикладом пропагував здоровий спосіб життя, активний спосіб життя. І зараз ми, в принципі, це маємо. Щодо того, що робиться, ну, можемо говорити про те, що цього року, наприклад, там йде розвиток програми 25 спортивних магнітів. За наявною інформацією, в 11 регіонах реалізується цього року цей проєкт. Тобто його мета, там, я так розумію, до завершення каденції президента Володимира Зеленського, або нашої спільної, можна сказати, бо ми майже одночасно розпочали і майже одночасно маємо закінчувати. Має бути в кожному регіоні побудований один спортивний комплекс якийсь. Правда, я тут бачу, от навіть дивився цьогорічні об'єкти, то є десь, ну, коли там щось реконструюють, а щось будують, це все-таки різні речі. Я б хотів, щоб і оці активні парки не перетворилися на те, що десь будуть перефарбовувати. Знаєте, у нас такі полюбляють. Треба зверху спустили рознарядку, щось там пофарбували, файні там наклеєчки якісь поставили і кажуть, все ми вже виконали. Перерізали, новий парк так відкрито. Тобто дуже важливо, щоб це були саме нові, напевно, локації і справді, щоб вони були по всій країні. Це теж дякую. Важливо. Так, дякую дуже, пане Георгію. Знаю, що мушу вже вас відпускати.